parents like every day for like a sale. Just his digestive system, like, I don't know, a lot. І за ніч висихають. І я так почала робити, тому що дві пари колготів треба в саді вести. Дитина ще маленька. Це тяжко. Все нормально, коли розстали. Заміж повиходили, дітей порозали. Слава Богу. Perfect.